Бетон сіре у всій квартирі? Як доглядати правильно? Підлога, стіни, стільниця, фартух. Покажу всі секрети за 15 хвилин. Бонжур! Вітаю вас на каналі Іввуд Флурс. Мене звати Андрій Лупійчук. Сьогодні у нас особливий випуск. Повний гайд з догляду за бетон сіре. Ми у новобудові, де бетон сіре використано максимально. Підлога, стіни в санвузлах, фартух, стільниця. Є навіть стики з паркетом. За 15 хвилин дізнаєтеся все про догляд за бетон сіре. Головна новина – догляд надзвичайно простий. Бетон сіре використовують навіть у басейнах. Жодних спецзасобів не потрібно. Перш ніж розглянути кожну поверхню, розповім загальні принципи. Їх всього 3. Принцип перший – тільки м'які матеріали. Мікрофібра, м'які губки, ніколи металеві абразиви. Принцип другий – вода – кращий друг. У 90 випадків достатньо просто вологого прибирання. Принцип третій – якщо вода не справляється – м'яке мило. Ніколи агресивної хімії надовго. Ці 3 принципи працюють для всіх поверхонь бетон сіре. Починаємо з найнавантаженішої зони – кухонної підлоги. Щодня звичайна швабра з мікрофібри та вода. Можливо, робот-пилосос. Температура не важлива, але тепла вода очищає краще. Техніка не важлива, рухи хаотичні. Біля плити може накопичуватися жир. Додаємо краплю засобу для посуду до води. Жир сходить за секунди. Це завдяки гладкій непористій поверхні. Після миття протираю сухою мікрофіброю, запобігає розводам від води. Переходимо до санвузлів. Тут максимальна вологість, але для бетон сіре це не проблема. Вода не збирається, а просто стікає. Після кожного душу швидко протираю не через водостійкість, а щоб уникнути плям від води. Мінімальний наліт легко змивається теплою водою. Якщо накопичився, трохи оцту до води, результат жодного грибка, жодних плям, ідеальна гігієна. Єдина рекомендація – добра вентиляція для загального комфорту. Стіни у санвузлах – окрема історія. Вода, пар, косметичні засоби. Щодня після душу швидко протираємо м'якою губкою 30 секунд. Результат на роки. Сліди від шампуню зникають від звичайної теплої води. Якщо жорстка вода, білі плями, слабкий розчин оцту на 2 хвилини. Потім змити. Секрет. Регулярність. Краще щодня по хвилині, ніж раз на тиждень по годині. Кухонний фартух – найскладніша зона. Жир, соуси, гарячі бризки. Протираю вологою мікрофіброю. Все чисте миттєво. Якщо пляма засохла, крапля засобу для посуду, хвилина, змити. Бризки з гарячої сковорідки не залишають слідів. На відміну від плитки, немає швів для накопичення жиру. Рекомендую протирати після кожного готування. Свіжі забруднення прибираються миттєво. Так скучно, ні? Стільниця – найінтенсивніше використовувана поверхня. Після кожного готування швидко протираю вологою серветкою. Входить у звичку за тиждень. Каві, плями, вино, олія – все змивається водою. Якщо щось присохло, що я робив, капав чимось, Якщо щось присохло, капаю миючий засіб, чекаю декілька хвилин, потім стираю серветкою. Для дезінфекції слабкий розчин господарського мила. Рекомендую дошки та підставки, щоб зберегти ідеальний вигляд. Унікальний момент – стики різних матеріалів. Головна особливість – різні матеріали потребують різного догляду. Для бетон сіре більше води, для паркету менше води. 2 серветки для кожного матеріалу. Важливо не допускати застою води на стику. Для стиків нейтральні засоби, безпечні для обох матеріалів. Найважливіше, що ніколи не можна робити. Категорично заборонено металеві губки, абразивні порошки, жорсткі щітки. Кислоти, хлор, розчинники – табу, можуть пошкодити покриття та основу. Пасти для полірування – заборонені. Не можна терти одне місце з великим зусиллям. Якщо сумніваєтесь, використовуйте воду. Це завжди безпечно. Розберемо складні випадки. Старі жирні плями – тепла вода плюс засіб для посуду, плюс 5 хвилин очікування. Вапняний наліт – 5% розчин оцту. Нанести на 2 хвилини, змити, не залишати. Сліди від маркерів – трохи спирту на ватку, легкими рухами, залишки змити. Залишки клею розігріваємо побутовим феном, ні в якому разі не будівельним. Знімаємо, залишки збиваємо теплою водою. Секрет у терпінні та правильному підході. Хоча бетон сіре не потребує багато уваги, деякі процедури корисні. Весною генеральне пробирання з м'яким милом. Раз на рік оглядаємо поверхні на предмет дрібних дефектів. Перевіряємо вентиляцію в санвузлах, стан ущільнювачів. Через 10-15 років можна освіжити покриття легким шліфуванням та поліруванням. Отже, скільки коштує доглядати за бетон сіре? Мій набір
Мікрофібра, мильний засіб, оцет, засіб для посуду. Копійки в місяць. Порівняйте з плиткою, потрібні спецзасоби для швів від грибка. Міф перший. Бетон сире складний у догляді. Реальність. Найпростіший матеріал. Міф другий. Потрібні дорогі засоби. Реальність. Вода та мильний засіб. Економія часу – головна перевага. Прибирання квартири 15-20 хвилин. Підсумуємо повний гайд. Догляд за бетон-сіре просто, економно, ефективно. Пам'ятайте головне – м'якість, вода, регулярність. У вас є бетон-сіре? Які питання з догляду? Пишіть у коментарях. Якщо плануєте бетон-сіре у новобудові, запрошуємо до шоуруму у Львові. Підписуйтесь, ставте лайки. Наступного разу секрети відновлення дефектів. Дякую за увагу. Мерсі аб'янто. Нехай ваш бетон-сіре завжди виглядає ідеально.